Від нього тремтять вороги. Він декілька разів воскресав і знову продовжував бити окупанта. Головнокомандувач ЗСУ Залужний сьогодні відзначає ювілей. Залізному генералу 50 років. Так багато і так мало. А скільки всього зроблено для України? Сьогодні йому подарували особливий подарунок. Дочекайтеся, розкажу вам згодом. Визнаний професіонал та видатний лідер, він увійшов до списку 100 найвпливовіших людей за версією журналу «Тайм». І не дивлячись на досягнення, розуміє проблеми солдатів і молодших офіцерів. Ця людина має значний вплив на безпеку та обороноздатність нашої країни. Валерій Залужний здобув повагу та визнання у військових колах, демонструючи високу ефективність та стратегічне бачення у розвитку та модернізації Збройних сил України. Він впроваджував інноваційні підходи та вдосконалював систему оборони країни для забезпечення її безпеки та суверенітету України. Його поважають та цінують, тому сьогодні вся країна вітала нашого залізного генерала. Привітав президент, привітав керівник Офісу президента, командувач сухопутних військ, наші пілоти, посол України у Сполучених Штатах і, звісно ж, Генеральний штаб ЗСУ. А це вітання від оркестру холодноярців для Валерія Залужного. Тебе є кому захищати, українська рідна земля. І в родині дружні, ти і він, і я, батько наш Залужний, ЗСУ сім'я. Маємо дух потужний, Бога в голові, дасть наказ Залужний, будемо в Москві. Залужний отримав нагороду «Золоте серце». А ось і вишня на торті, подарунок, який запам'ятається на все життя. Знаєте, який сьогодні праздник? Сегодня день рождения главнокомандующего вооруженных сил Украины Валерия Федоровича Залужного. Чем мы его поздравляем? Что бы вы хотели ему пожелать, как бы вы хотели его поздравить? Счастья, здоровья, долгих лет жизни. И спасибо за такое отношение. За хорошее отношение. Окупанти повинні знати, де добро, а де зло. І тут вони починають це усвідомлювати. З днем народження, пане головнокомандувачу. Дякую за все. За чесність та честь. За обов'язок, за службу і за країну. Нехай ваше бажання здійсниться, бо ми всі загадуємо його разом з вами. І перемога над окупантом буде скоро. Завдяки вам. Давайте поширимо це відео, щоб воно дійшло і до Валерія Федоровича. Для цього мені потрібна ваша допомога. Ставте лайк цьому відео, а від себе я вам раджу підписатися на наш канал. Тут найактуальніші новини України. Україні бути в НАТО. Напередодні саміту у Вільнюсі президент Джо Байден висловив свою чітку позицію щодо вступу України в НАТО. Президент США на каналі CNN заявив, що вступ України до НАТО реальний, але лише після закінчення війни. Я не думаю, що зараз під час війни у членів НАТО є одностайність стосовно вступу України в Альянс, вважає Джо Байден. Президент США водночас наголосив, що його країна і члени НАТО продовжать забезпечувати українські сили оборони озброєнням, необхідним для зупинення російської агресії. Також Байден пояснив, що країни НАТО матимуть зобов'язання вступити у війну проти Росії в разі приєднання України. Також ком'юніке, що буде представлено на саміті НАТО у Вільнюсі, міститиме відповідь на прагнення України щодо членства в Альянсі. Відомо, що президент України Володимир Зеленський візьме участь у саміті НАТО, який проходитиме у Вільнюсі 11-12 липня. Ситуація напружена та критична. Російські окупанти продовжують мінування Запорізької атомної електростанції та об'єктів навколо неї. Як повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України, наразі на території ЗАЕС доставляються міни та вибухові речовини. В технічних приміщеннях та у машинних залах встановлені мінно-вибухові загородження, які складаються з керованих дистанційно та некерованих протипіхотних мін спрямованого типу. Здебільшого використовуються міни радянських зразків.
З моменту захоплення ЗАЕС, а це вже більше року, російські окупанти шантажують весь світ ядерною катастрофою. Останнім часом їх активність на ЗАЕС стала ще більшою і небезпечною. Про можливий теракт на ЗАЕС, який готують російські окупанти, офіційно і неодноразово уже повідомляли і Збройні сили України, і Головне управління розвідки, та президент України Володимир Зеленський. Зараз від нашої розвідки ми маємо інформацію про те, що на даху кількох енергоблоків Запорізької атомної станції російські військові розмістили предмети, схожі на вибухівку. Можливо, щоб імітувати удар по станції, можливо, у них якийсь інший сценарій, але в будь-якому випадку світ бачить і не може не бачити, що єдиним джерелом небезпеки для Запорізької атомної станції є саме Росія і ніхто інший. На жаль, після підриву Каховської ГЕС від російських терористів можна чекати будь-що. І як вони будуть діяти далі, невідомо. Підписуйтесь на наш канал, аби бути в курсі найактуальніших новин. Та ставте вподобайки. На 500-й день битви за волю і незалежність України в протистоянні з російськими загарбниками президент Володимир Зеленський відвідав Зміїний. Він вшанував героїв, які билися за острів. Балтик суходолу посеред нашого Чорного моря – це великий доказ, що Україна поверне собі кожну частину своєї території. Я хочу подякувати саме звідси, з цього місця перемоги кожному нашому воїну за ці 500 днів. Нагадаємо, що крейсер «Москва» країни-агресора в перший день повномасштабного вторгнення підійшов до нашого острова. На Зміїному були лише 13 українських військових, та вони стали символом незламності України, відправивши російський корабель за відомим напрямком. Коли росіяни захопили острів, то вихвалялися цим, як могли. Пропагандистські ЗМІ писали про те, що хто володіє Зміїним, той володіє світом. Та Зміїний став прокляттям для окупантів. Буквально за кілька місяців їм довелося тікати з української землі. А російський крейсер, що цинічно намагався атакувати Зміїний, пішов на дно. Ми на Зміїному, на нашому Зміїному, який ніколи не підкорити окупанту, як і всю Україну, бо ми – країна сміливих. Сполучені Штати Америки заявили про виділення чергового пакету військової допомоги для України. На цей раз на 800 мільйонів доларів. Інформація про список того, що Америка планує передати для України, розмістили на офіційному сайті Пентагону. Так до списку потрапили додаткові ракети для ЗРК «Петріот», ракети «Ейм» для ППО, зенітні комплекси «Стінгер», додаткові боєприпаси для «Хаймарс», 31 155-мм гаубицю, 155-мм артилерійські снаряди, в тому числі касетні боєприпаси «Депісом» та 105-мм снаряди. Крім того, Америка передає Україні 32 БМП «Бредлі» та 32 бронетранспортери «Страйкер». А ще передають обладнання для розмінування, ракети ТОУ, «Джавелін» та інші протитанкові системи та ракети. Високоточні авіаційні боєприпаси, безпілотні літальні апарати «Пенгвін», 27 тактичних машин для евакуації техніки, 10 тактичних автомобілів для буксирування та перевезення техніки та багато іншого. Президент України Володимир Зеленський подякував президенту Америки Байдену та всім американцям за надану допомогу. Про все написав у Твіттері. Вчасний, масштабний та дуже потрібний пакет оборонної допомоги від США. Вдячні американському народові та президенту Джозефу Байдену за рішучі кроки, які наближають Україну до перемоги над ворогом, а демократію – до перемоги над диктатурою. Розширення оборонних спроможностей України дасть нові інструменти для деокупації нашої землі та наближення миру, підкреслив глава держави. А далі про касетні боєприпаси, які Америка все ж таки передає Україні. Тож, що таке касетні боєприпаси? Це артилерійські снаряди з касетною бойовою частиною. В разі 155-мм боєприпасу 88 окремих субелементів, які гарантовано накривають зону з діаметром 300 метрів,
завдяки чому один такий снаряд виконує роботу десятків звичайних осколково-фугасних. Тобто їх використання дозволить зменшити потребу в боєприпасах загалом, зменшити кількість необхідних пострілів для виконання вогневого завдання, що зберігає не лише ресурс артилерійських систем, а й життя українських військових. І таки у світі інші країни обговорюють передачу Україні касетних боєприпасів. В США вирішили поставити крапку і назвали основні пункти, чому Америка вирішила піти на такий крок. По словам радника із Нацбезпеки США Джейка Салівана, Америка нарощує виробництво конвенційних артилерійських боєприпасів для України. Їм вдається збільшувати темпи, утім це займає час. Поки цей процес триває, критично важливо надати Україні місток, щоб постачання не припинялося. Тому Америка і надає касетні боєприпаси. По словам Салівана, з початку війни Росія використовувала касетні боєприпаси, щоб атакувати Україну. Україна просила касетні боєприпаси, щоб захищати свою суверенну територію. Америка впевнена, що Україна не буде використовувати артилерійські боєприпаси десь на іншій землі. Україна буде захищати свою територію і свою землю. Ось такі новини. Ви підпишіться на нашу сторінку, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо. Українські захисники продовжують контрнаступ. І хоч так звані російські воєнкори, а також Мінагресії РФ кричать про невдалі наступальні дії сил оборони, просування на кількох напрямках є. Щоправда, чого це я? Яка нам різниця, що говорять російські терористи? Просування українських військових є на Таврійському напрямку. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповування військ Олександр Тарнавський. По його словам, за добу українські військові виконали 1293 вогневих завдання. Сили оборони ліквідували на Таврійському напрямку майже 3 роти солдат. Також знищили 47 одиниць військової техніки. Зокрема, 6 танків, 3 бойові броньовані машини, 4 гармати Д-30, «Гіацинт», САУ «Акацію», «Гаубицю МСТА», а також 5 складів боєприпасів «Рашисть». Ведуть бої українські захисники і на околицях Авдіївки. Там ворога вибивають, зокрема, українські прикордонники. По їх словам, російські військові намагаються обійти місто з флангів, не припиняють спроб наступів на позиції сил оборони. Росіяни не цураються застосовувати заборонені види боєприпасів. Окупанти скидали на позиції прикордонників боєприпаси з газом, розповіли бійці ДПСУ. Обстріли почали їх, як кажуть, гасити. Ну, вони, щоб нас трошки нас тушити, то вони почали закидати газом. Щоб ми нічого не бачили, щоб ми поховалися, як то кажуть. Бо коли сльозоточивий газ, ти очі слізяться, ти нічого не бачиш. Горло пече, лице пече, ти яка тебе деморалізують, ти не можеш нічого робити. Але наші захисники, незважаючи ні на що, йдуть вперед і вибивають ворога з української землі. Все нормально, все буде добре. Це погано, хлопці молодці. Нам же залишається продовжувати вірити в наших захисників, дякувати їм, а також не забувати донатити на ЗСУ. Щоб отримувати оперативні новини, підписуйтеся на наш канал, а також не забувайте ставити вподобайку та обов'язково коментуйте. Для нас це важливо. Нарешті вдома в Україну повернулися легендарні командири з Азовсталі, які перебували в Туреччині після російського полону. Про це повідомив Володимир Зеленський. Українські воїни Денис Прокопенко, Святослав Паламар, Сергій Волинський, Олег Хоменко, Денис Шлега нарешті будуть вдома з рідними. Ще 21 вересня минулого року в рамках великого обміну полоненими Україна повернула додому 213 захисників та захисниць, зокрема і командирів полку Азов, які захищали в Маріуполі Азовсталь від російських окупантів. Пройшли справжнє пекло і вижили. За умовами обміну п'ятеро командирів були доправлені в Туреччину і мали перебувати там до кінця війни під особистими гарантіями президента Ердогана.
Але незламні командири вже прилетіли додому. В російських пабліках почалася істерика від таких новин. Їхні кореспонденти скиглять, що їхнього президента Путіна знову надурили. А рот Путіна Песков заявив, що президент РФ поки що не зідзвонювався з Ердоганом. Бідна Росія, щось її всі дурять останнім часом. Як не Пригожин, то Ердоган. Правильно. Обманули дурачка на 4 кулачка. У нас так в народі говорять. Тим часом Володимир Зеленський прибув з офіційним візитом до Туреччини ще 7 липня. За підсумками переговорів, Ердоган заявив, що Україна заслуговує стати членом НАТО. Тож, можливо, повернення додому українських захисників ще не останній сюрприз для росіян.